Зараз ми продовжуємо говорити про Зорю, про команду, яка представляє нас у Єврокубках. І команда грала поєдинок вже четвертого туру у Одесі проти Чорноморця. Друга зустрілися. Це Роман Григорчук, Юрій Вернедуб, які свого часу працювали разом у Запорізькому Металурзі, тому ж таки. І зараз вони вже очолюють різні команди. Хоча дружба у них тільки поза межами поля, на полі точилася дуже така, знаєте, серйозна боротьба. І про цей поєдинок у матеріалі Віталія Звірова. Зустріч старих знайомих в Одесі – це про тренерів Чорноморця та Зорі. Поки футболісти розминалися, Роман Григорчук та Юрій Вернедуб обмінювалися новинами. Ми просто давно не виділися, поговорили, пообщались, як у них діла, як у нас діла. Тобто зараз таке час нелегке. Чесно, про минуле майже не згадували, бо і так не було часу. Ми було про що поговорити, нам і не вистачило часу, щоб, скажімо так, закінчити розмову. Бо вже розминка закінчилася, ми ще могли поговорити. Тож використовувати усе багатство лексичного запасу обидва тренери прийнялися з початком гри. Від Григорчука найбільше діставалося крайнім захисникам – Слінкіну та Зубейку. Я просто не можу зрозуміти і, знаєте, я просто, мене це визиває якусь таку, викликає таку злість. Якщо людині сказано перед грою, що Зоря грає так, що Караваєв чи Хомчиновський, вони будуть бігти за спину по лінії і будуть отримувати, старатися отримати туди довгу передачу. Це людині сказано 3-5 разів перед грою. Да? І тільки починається гра, проходить деякий час, і йде туди дві зразу передачі за спину крайньому захиснику. Якщо по грі крайніх захисників у Григорчука були претензії, зауважень фланговим півзахисникам було значно менше, особливо Балашову. Повернення у старт Віталія дало одеситам швидкість попереду. Саме він створив два найгостріших моменти першого тайму, обидва рази виводячи на ударну позицію Фоміна. Ось тут по-капітанськи зіграв Каменюка. Героїчно кидаючись під удари суперника, Микита відбувся легким запамороченням. Ну а цей прорив лівим флангом від Балашова завершився для Віталія Вернедуба значно гірше. Полегшення гравців Зорі від нереалізованого фемінним моменту змінилося на стурбованість через травму основного захисника. Поки що доктор сказав, що можливо надрив в задній поверхності бідра. Якщо надрив, звісно, це місяць як мінімум, тому, звісно, дуже жаль. Ну що, будемо шукати варіанти, кого-то, звісно, втрата велика. Відсутність Вернедуба молодшого, як і поява на полі Шиндера та Діденка, не допомогла одеситам досягти головного – забитого голу. Нападник – це величезна робота, об'єм роботи. Відскакувати, беру м'яч, підігрую, заставляю нервувати захисників, заставляю їх думати, заставляю за мною бігати. Ну, я сам не забив, але зато я виконав такий об'єм роботи. Добре, можна ще миритися. Але якщо ні того, ні другого, ні третього немає, то тоді треба думати дійсно, може нам слід поміняти паспорт. А відтак і найгостріший момент матчу в Чорноморця – удар півзахисника Гая в поперечину. Перше серйозно вступити у гру безотосного змусив свіжий захисник Тейку. Скидка від завжди технічного захисника ледь не призвела до автоголу. На цьому Тейку не зупинився і вирішив попросити вибачення у болівальників оригінальним способом. Вражені побаченим, футболісти Зорі пішли в атаку. Олександр Караваєв зі зростом 1,74 м виграв верхову боротьбу і в Слінкіна, і навіть у майже двометрового Бутківського. Але не переграв безотосного. Точно ударив прямо в м'яч, центр м'яча, і бачив, що він летить в угол, вже думав, що да, ну, Ретер молодець. Я вважаю, що зіграв його опит. Він прочитав ситуацію, удачно виставив ногу, і тому не було гола. Мирову нічию обидва тренери оцінили як позитивний результат. Після гри Григорчук зізнався, другу Вернедубу та його Зорі побажав Єврокубкову щонайменше осінь.